На пішохідному переході у Кропивницькому знову збили жінку. Через коронавірус школярі 7 закладів освіти області навчаються вдома та у Приютівській громаді. Учням за успішне навчання даватимуть премію. Про це говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Знову збили жінку на пішохідному переході в обласному центрі. ДТП сталося вчора о 20:30 на розі вулиць Гагаріна та Кропивницького. Водій легковика наїхав на 39-річну кропивничанку, коли та переходила дорогу. Із тілесними ушкодженнями жінку доправили у лікарню. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Нагадаю, минулого тижня водійка у Кропивницькому на пішохідному переході збила жінку насмерть. На хабарі попався прокурор із Олександрії. Начальника одного з відділів місцевої прокуратури затримали працівники Державного бюро розслідувань під час одержання ним неправомірної вигоди. За даними слідства, прокурор вимагав та одержав від громадянина 5 тисяч гривень. За це обіцяв не застосовувати до нього реального строку відбування покарання за зберігання наркотиків. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне прокурор може сісти за грати до 10 років із конфіскацією майна, а також втратити право обіймати певні посади на строк до 3 років. Через виявлений коронавірус серед працівників на дистанційне навчання відправили учнів з 7 закладів освіти Кіровоградщини. Повністю закрили школу і пішли навчатися вдома понад 300 школярів у селищі Капітанівка Новомиргородського району. Там на COVID-19 захворіла директорка школи. На дистанційному навчанні ще з 1 вересня перебуває 52 школярів із Павлиша Онуфріївського району. Частково навчаються вдома учні навчально-виховного комплексу в Червоному Яру Кропивницького району, дитячій музичній школі в Петровому, а також ліцеї номер 19 та музичному фаховому коледжі в Кропивницькому. Окрім, на канікулах залишаються першачки 14-ї школи в обласному центрі, 2-4 класи цього ж закладу навчаються вдома. Раніше це було як щось недосягаєме, зараз дистанційна форма навчання вже набуває, скажімо так, свого законної форми, яку можна використовувати, і тільки удосконалюють різні платформи, різні можливості. Орієнтовно 12 днів лабораторний центр рекомендує 12 днів – це інкубаційний період, протягом якого можуть виявитися повторні випадки захворювання інших контактних осіб. Тому дається десь орієнтовно 10-12 днів. Раніше було 14, а зараз навіть до 10 днів зводиться. Без парної хореографії та дотиків. Так адаптували навчання вихованців у обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Гуртки діти відвідують уже понад 3 тижні. Як працює заклад позашкільної освіти в умовах адаптивного карантину, Анна Гончаренко розкаже. Гуртківці обласного центру дитячої та юнацької творчості збираються увечері під цими стінами. На заняття до хореографічного ансамблю «Росинка» Наталія Гетьманенко привозить доньок із хутора «Надії». Жінка каже, після карантину діти повернулися сюди із задоволенням. Звісно, сумувала вона, дуже хотіла на танці. Для нас це взагалі радість, що ми вийшли і хочемо продовжати. Звісно, довіряємо. Для нас викладачі – це на першому місці. До приміщення без викладачів діти не заходять. Молодіжний клуб «Імідж». Підходимо. Учасники молодіжного клубу «Імідж» заходять в приміщення разом із викладачем. При вході сестра медична усім вимірює температуру. Далі за стрічками діти йдуть до аудиторії і вже там можуть знімати маску. На занятті акторської майстерності довелось відмовитись від вправ, що передбачають дотики, каже Юлія Круніч. У нас безконтактна імпровізація виходить, того, що діти на відстані роблять все це, але загалом це допомагає їм краще відчувати один одного, тому що вони зустрічаються очима, так, і намагаються відчути один одного на відстані. В принципі, емпатія для актора – це важливо.
Учасникам хореографічних ансамблів теж довелося адаптувати репетиції до карантинних вимог. Зокрема, у колективі «Час пік» відмовились від виконання парної хореографії. Дуже чекала повернення до дзюцу на танці, і дуже багато змінилося. Ми завжди ходимо по коридорах в масках. У нас є дистанція на уроках. На репетиціях ми дотримуємося дистанції і тимчасово відмінили усі парні комбінації. Також обов'язково після заняття ми йдемо по черзі до туалету, миємо наші руки, обробляємо антисептиком. Після кожного заняття аудиторії обов'язково провітрюють, приміщення регулярно прибирають та дезінфікують. Аби діти не скупчувалися, в закладі нанесли розмітку, констатує директорка Ганна Суркова. Має бути окремий вхід, окремий вихід, що було нами зроблено. За червоними стрілками діти входять до закладу, за синіми виходять. І ми зробили таким чином, щоб підйом до аудиторій не співпадав із виходом з них. Тобто за різними крилами, за різними сходами діти піднімаються і за іншими спускаються. В закладі працює два медики. Якщо у когось із вихованців підвищиться температура, тут є кімната, в якій дитина зможе дочекатися батьків. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Поновили на посаді через суд начальника управління юстиції Кіровоградщини Вадима Гуцула. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Усі чудово бачили та розуміли, що насправді ліквідації управлінь не було. Натомість відбувся процес реорганізації. Про це свідчить те, що держава не відмовилась від функцій територіальних органів юстиції, а лише поклала їх на міжрегіональне управління. Я та мої 10 колег не просто мали право на відновлення справедливості, а скористались ним. В області вже маємо 4 рішення про поновлення на посадах. І це лише початок, адже сотні людей в Україні продовжують боротись за справедливість. Нагадаю, звільнили з посади керівника юстиції торік у грудні за рішенням Кіровоградського окружного адміністративного суду. Управління Мін'юсту області тепер має сплатити Вадиму Гуцулу середній заробіток за час вимушеного прогулу. Титрувати або супроводжувати українською жестовою мовою передвиборну агітацію на телебаченні вимагає Виборчий кодекс. Це необхідно, аби інформацію під час трансляції могли отримати люди з вадами зору та слуху. Про нововведення на цьогорічних виборах журналістам та керівникам медіа Кіровоградщини розповів представник Нацради України з питань телебачення і радіомовлення в області Сергій Каракулін. Регулюється закон частиною 7 статті 55 Виборчого кодексу. Порушники нестимуть адміністративну відповідальність. Да, це важко, да, це нове. Цього раніше не було. Це, до речі, дуже важко, наприклад, це з, якщо ми кажемо, наприклад, моє бачення, да? Якщо ми кажемо, наприклад, про прямі ефіри, то тут ніяке субтитрування не йде. Тут треба тільки шукати людину, яка буде в ефірі паралельно перекладати сурдопереклад. 20 тисяч гривень за успішне навчання чи роботу даватимуть у Приютівській громаді. Спеціальну премію селищного голови започаткували цього року для учнів і вчителів. Її планують зробити щорічною. Переможця визначатиме конкурсна комісія. 20 тисяч гривень отримає той, хто протягом останніх 2 років перемагав не менше, ніж в 3 конкурсах, олімпіадах чи фестивалях на міжнародному, всеукраїнському або обласному рівнях. Документи на участь приймають до 15 вересня. Диплом та грошову нагороду переможцю вручать напередодні дня народження Василя Сухомлинського. Ми плануємо так покращити, навіть не покращити, а зберегти той потенціал, який у нас на сьогоднішній день в громаді є. Бо наша громада в тому, що ми знаходимося дуже близько біля міста, і у нас дуже великий відтік гарних учнів і вчителів у місто Олександрія. Для того, щоб ці учні залишалися, їх заохотити, поощрити на російській мові, і вчителів теж, ми започатковуємо такий конкурс, спеціальну премію голови, яка буде надаватися за значні, скажімо так, досягнення. Такими були новини на сьогодні. Далі Марія Тарасенко розкаже, якою буде погода на завтра. Я ж із вами прощаюсь. На все добре. Вітаю! В ефірі прогноз погоди.
Синоптики вже потроху роблять ставки, яким же буде осінній та зимовий період. Наразі вони прогнозують, що осінь буде сухою та теплою, а зима, як і минулоріч, безсніжною. Перші похолодання та нічні заморозки прогнозують на початку жовтня. 11 вересня прогнозується суха погода без опадів. Температура повітря дещо знизиться, але тепло збережеться. На небі спостерігатимемо мінливу хмарність. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 21 до 26 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо вдень від 22 до 24 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».